Про це поговоримо з Тетяною Бережною, заступницею міністра економіки України. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пані Тетяно, яким наразі є розрив між рівнем заробітної плати чоловіків та жінок? Від чого це залежить? Сьогодні в Україні розрив між зарплатами чоловіків і жінок складає 18,6%. Якщо пояснити це такими достатньо зрозумілими цифрами, якщо чоловік і жінка працюють протягом життя, то жінка 6,5 років працює безкоштовно, 6,5 років. Тільки за рахунок того, що вона отримає меншу зарплату, ніж чоловік, тому що вона жінка. Наприклад, на кожну 1000 гривень, яку отримує чоловік, жінка отримує лише 814 гривень. Чому так сталося? Насправді це проблема, яка поширена у всьому світі. В Україні такий розрив 18,6%, там в середньому по Європейському Союзі 13%. Звичайно, ця проблема спричинена тим, що жінки менш мають рівень доступу до ринку праці, ніж чоловіки. Вони дуже часто виконують безоплатну ту роботу, яка є доглядовою працею, турботою за дітей, турботою за своїх родичів. Більше того, жінки рідше беруть участь у навчанні на такі достатньо професії, які стосуються інженерії, математики, робітничі професії. Тому вони дуже часто обирають ті професії, які є менш оплачуваними. Крім того, жінкам потрібно більш гнучкі форми працевлаштування. Тому ви дуже правильно сказали про те, що зараз ми працюємо над ухваленням нового трудового кодексу. Цей акт дозволить жінкам дуже гнучко працювати із дому, і мати строкові трудові договори, і сезонні, і дистанційну роботу. Тому зараз ми всі розуміємо, що близько 1 мільйона чоловіків воюють на фронті. Звісно, серед наших захисників і захисниць є жінки, це 60, більше 60 тисяч. Проте на жінок зараз є дуже багато нових обов'язків, особливо в професійній сфері. І наше завдання як державі – дозволити жінкам достойно реалізувати себе на ринку праці, дати їм всі можливості, зокрема і доступ до підприємництва. Пані Тетяна, а мета цього проєкту – привернути увагу до проблеми гендерного розриву в оплаті праці між чоловіками і жінками. І чи можливо взагалі скоротити розрив в ЗП, про який ви сказали? Так, звичайно. Одна з важливих задач цього проекту – привернути увагу, в тому числі самих жінок, щоб вони розуміли, що насправді вони мають право просити про таку ж саму оплату праці, як мають чоловіки. Вони мають право і бажання рухатися по кар'єрній драбині, не відчуваючи ніякої скляної стелі. Тому великою частиною кампанії, звісно, зможе... Пані Тетяна, вибачте, я змушений вас перервати буквально на кілька хвилин. Зараз ми бачимо трансляцію візиту Володимира Зеленського до Парижу. Там він має зустрітися. Сьогодні вже бачимо, що зустрічається з президентом Франції Еммануелем Макроном. Власне, давайте подивимося. Зараз починаються прямі переговори Україна-Франція. Бачимо, що два лідери вже зустрілися. Зараз вони заходять. Найближчий час очікуємо підхід до преси, на якому ми дізнаємося більше інформації про мету цього візиту і про що говорили два лідери. Обов'язково будемо стежити. І будемо давати вам більше інформації в наступних годинах. Пані Тетяно, повертаємось до вас. Будь ласка, продовжуйте. Вибачте, що я вас перебив. Принагідно скажу, що програма «Звісно, зможеш» реалізується за підтримки першої леді, а також уряду Швеції і організації ООН «Жінки в Україні». Це організації, які вболівають за те, щоб жінки мали такий самий доступ до ринку праці, як і чоловіки, і отримували таку ж зарплату, як чоловіки, а навіть і вищу за роботу рівної цінності. І що хотілося також би сказати, що ми як Міністерство економіки працюємо над тим, що жінки мали доступ до підприємництва. В сюжеті, який був перед нашою розмовою, ви бачили жінку, яка отримала грант «Створюй». Це грант, який також Міністерство економіки видавало жінкам, які займаються виробництвом. Тобто для нас зараз дуже важливо, як мінімум, дві речі. Підтримувати жінок у підприємництві і розвивати переробні галузі промисловості, які створюють великі ланцюжки доданої вартості, створюють робочі місця і роблять нашу економіку складнішою і технологічнішою. Крім того, у нас є грантова програма «Власна справа»,
це можливість отримати грант до 250 тисяч гривень для створення жіночого бізнесу, якою вже скористалося більше ніж 20 тисяч підприємців по всій Україні. До речі, я зараз знаходжуся в локації, де завтра відбудеться великий бізнес-форум, на якому можна буде дізнатися про всі ці можливості, про грантові програми, про навчальні програми, про можливості для отримання жінками освіти на таких професіях, скажімо, як інженер, як електрогазозварювальник, як токар, як столяр. Тобто це ті професії, які зараз максимально необхідні на ринку праці у зв'язку з тим, що вони історично, стереотипно, звичайно, займалися чоловіками. Зараз ми розуміємо, що жінки повинні також долучатися до цих професій, враховуючи той стан, в якому зараз є наша економіка. Пані Тетяна, а як можна змусити, або, напевно, правильніше сказати, стимулювати компанії платити однакову зарплату чоловікам і жінкам на ідентичних посадах? Є така процедура, яка називається гендерний аудит. Якщо її проходить компанія, всі співробітники, а також в принципі, адміністрація компанії може отримати інформацію про те, хто отримує скільки заробітної плати на тих самих позиціях, і тим самим зробити висновок про те, чи зарплата сплачується справедливо. І така прозорість, яка є, в принципі, вимогами також європейського законодавства, це один з кроків нашої стратегії подолання гендерного розриву в оплаті праці. Тобто ми мотивуємо, звичайно ж, не зобов'язуємо, бо це вільне право кожного, але мотивуємо роботодавців проводити такі гендерні аудити, оскільки це дозволить їм бути набагато більш конкурентними на ринку праці серед працівників. Ми зараз всі розуміємо, що насправді через повномасштабне вторгнення близько 6 мільйонів українців залишаються за кордоном після початку повномасштабного вторгнення. І коли ми опитуємо роботодавців, які і взагалі бізнеси, яка ваша найбільша проблема, то більшість роботодавців говорить, що їхня найбільша потреба, найбільший виклик – це брак кадрів. Тому зараз, якщо роботодавці прислухаються, в тому числі і до нашої стратегії, прочитають всі рекомендації Міністерства економіки, як зробити участь жінок у ринку праці більш зручною, більш комфортною, вони будуть конкурентно спроможнішими роботодавцями, які зможуть більше залучати, в тому числі і кваліфікованих жінок до своїх підприємств і бізнесів. Дякую вам дуже, пані Тетяна, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам за запрошення. Нагадаю, це була Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України.